Друзі, вітаю! Мене звати Аріна Журавльова, і це проект «Бомбарбія евакуація», який ми зробили для того, щоб інформаційно підтримувати громадян України, які зараз хочуть залишити територію нашої країни, вимушені залишити територію нашої країни і приїхати в сусідню країну для того, щоб обезпечити своє життя та життя своїх дітей і рідних. В цьому проєкті я буду розповідати вам про Польщу, тому що маю власний досвід перетину кордону Польщі і знаходження в цій країні. І буду намагатись давати вам найактуальнішу покрокову інформацію, що вам робити, як адаптуватися тут. І перше відео, яке я записую, це відео про перетин кордону. Яким транспортом можна перетинати кордон? Будь-яким. Або власна автівка, або автівка іншої людини, на якій ви можете їхати, або автобус, будь-який евакуаційний автобус, автобуси, якими від кордону перевозять людей, автобуси, які збирають людей для того, щоб їх перевезти через кордон, а також є можливість пішого переходу кордону. Якщо вас довезли до кордону, ви можете пішки перейти кордон. Які документи потрібні вам на сьогодні для перетину кордону? Український паспорт будь-якого зразку або старого зразку, або ID-карта. Закордонний паспорт. Якщо ви не взяли або втратили ці документи, і у вас є застосунок Дія, в якому є український або закордонний паспорт, то з цим застосунком можна також перетнути кордон з Польщею. Навіть якщо ви загубили документи, то вас пропустять. Але потрібно буде потім зробити деякі кроки тут, на території Польщі, для того, щоб отримати для себе документи. Тож, будь-які документи. Якщо ви подорожуєте з тваринами, що теж на сьогодні є дуже важливо, тому що деякі українці залишають своїх тварин, не розуміючи, як їх можна перевезти. Деякі українці їх беруть і не знають, що з ними буде відбуватись на кордоні. Тож, на сьогодні ніякі документи на тварин не потрібні. Ні внутрішній паспорт, ні міжнародний паспорт, ні наявність чіпу у тварини. Нічого не потрібно. Ви просто берете свою тварину і перетинаєте з нею кордон. Що стосується грін-карти, якщо ви перетинаєте кордон на автомобілі, завжди було потрібно мати з собою грін-карту на цей автомобіль. Зараз вас ніхто не буде питати, чи є вона, чи ні. Але коли ви знаходитесь ще в рамках кордону, проходите український, польський і ще не виїжджаєте за паркан, там стоять автомобілі страхових компаній, які можуть зараз оформлювати грін-карту строком на 30 днів безкоштовно. Взагалі безкоштовно. Треба просто зайти і сказати, що вам потрібна грін-карта. Якщо ви цього не зробили на кордоні, якщо у вас немає грін-карти, після того, як ви перетнете кордон, як ви пройдете до тями, обов'язково зробіть собі грін-карту. Тому що якщо, не дай Бог, станеться якась аварійна ситуація десь на дорозі, вам буде потрібна ця грін-карта. Тому зробіть це в першу чергу. Тож, сьогодні я постаралась записати для вас коротке і, сподіваюся, змістовне відео, яке відповідає на основне питання, як перетинати кордон. В додаток для цього відео в описі я залишу посилання на важливий документ. Цей документ, який містить перелік всіх кордонів, які відкриті зараз між Україною та сусідніми державами, в які можна виїжджати. Також в цьому документу по кожному кордону є колонки авто, автобуси, піший перехід. І щоденно, декілька разів на день, майже в режимі реального часу, наскільки це актуально, цей документ оновлюється, і там можна подивитись черги на кордонах. Тож, для того, щоб обрати, через який кордон вам швидше буде
можливо перетнути кордон і дістатись до Польщі або іншої країни, ви можете подивитись в цьому додатку. Він буде знаходитись в описі до цього відео. Якщо у вас є питання, наголошую, я знаходжусь в Польщі. Задавайте ваші питання під відео, які стосуються перебування українців в цій країні, і я буду намагатись відповідати вам на них. Дякую вам за те, що ви подивились це відео, і до нових інформаційних зустрічей. Це буде Україна!